Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Сьогодні комісія плідно працювала, як і завжди, було дуже багато питань. У нас більше 70 сьогодні, начебто, ми розглянули питань. Були великий блок вулиць, які до цього ми прийняли рішення, що вони будуть перейменовані, старі назви, да, були підібрані нові, я вважаю, достатньо вдало. Що стосується вулиць і пропозицій, які на честь загиблих героїв, у нас було сьогодні 8 начебто прізвищ. Чітко комісія проголосувала за те, щоб перейменовані були вулиці по тих критеріях, які ми прийняли ще на минулому засіданні, тобто одностайно ми голосуємо за те, щоб ті загиблі хлопці, які мали звання Герой України або були повними кавалерами ордена за мужність, вони отримують назви міської топоніміки. Скажімо, чітко у нас була бажання вулицю Владислава Бувалкіна перейменувати на вулицю Бочарова, перейменувати на вулицю Владислава Бувалкіна, він там жив, це його рідна вулиця. Ми хотіли, щоб вулиця Віталія Блажка з'явилася і саме пропонували вулицю Махачкалінську, тому що вона пов'язана якраз з його біографією, але заявники хотіли іншу вулицю, і я так розумію, принципово вулиця буде, залишилося з представниками ветеранських організацій з'ясувати, яка саме вулиця, вона з'явиться в Одесі на честь вулиці Блажка. Те ж саме у нас з вулицею Валерія Самофалова, теж Герой України. Ми прийняли рішення позитивне, що вулиця буде. Залишилося підібрати саме ту вулицю, яка буде достойна саме цієї назви. І те ж саме з вулицею Дениса Максишка, Герой України. Теж позитивно проголосували за це. Що стосується, там були ще пропозиції про Віктора Ацерклевича, вибачте, вже втомився. І у нас ще була вулиця, це у нас Святослав Олександрович. Вони не є одеситами, один з Болграду, один з Криму, і там навіть рідні говорять, що там є вже вулиця в Болграді, і мама хотіла, щоб вулиця з'явилася саме в Криму після звільнення. Тобто тут всі погодилися, що в Одесі не з'являться вулиці на їх честь. І достатньо серйозна дискусія була щодо двох ще героїв. Це у нас бійці Озову Артур Савєлєв і Євген Танцюра. Вони мають ордени за мужність третього ступеня. На сьогодні у комісії є одностайнє рішення щодо категорії Герой України, повні кавалери ордену за мужність. Я запропонував, щоб ми переглянули, можливо, ці критерії. Комісія погодилася, що на робочій групі є сенс поговорити з представниками ветеранських організацій. Можливо, якщо список кавалерів ордену за мужність у нас такий, що ми можемо зараз по ним приймати вже рішення, тобто він не сотню має прізвищ, а їх декілька. І тоді, безумовно, ми будемо голосувати позитивно за те, щоб і на честь цих хлопців, одеситів, які загинули в цій війні, з'явилися вулиці. От такі підсумки сьогодні роботи історико-топонімічної комісії.